розпочнемо із самоназваного президента, який хоче самоназватися на ще один термін, а потім ще на один, здається, тому що пущай коленька є, що німножечко подростьот. Ну, не время, що коленьки сідать на цей самий трон. Треба ще почекати. До речі, наступні вибори в Білорусі будуть 26 січня, якщо їх можна назвати виборами, тому що, здається, вибора там жодного не буде. Про це повідомляє видання Белта. І ще на початку 24-го року Лукашенко тоді заявляв, що, звісно, що би там не сталося, він буде балотуватися на 8-й термін. Ну і вірить в те, що, знову ж таки, 82-88% його підтримають. Ну, в це вірити не обов'язково, тому що, дійсно, голосувати там, здається, більше немає за кого, а вибора на території Білорусі також немає ще з минулих виборів, а може ще з минулих-минулих виборів, а може взагалі немає останні 20 років. Ну і нагадаю, що президентське крісло Лукашенко займає з липня 94-го року. В 22-му році він підписав документ про зміни в Конституції, які, власне, забезпечили йому можливість бути президентом до 2035 року. Відповідно, я й кажу, що ще наступний термін, і, здається, наступний термін він теж збирається провести на цьому самому місці. Ну, а потім вже і коленька подрастет. Так от, коли він говорив зі Скабєєвою, буквально от вчора, якщо я не помиляюся, про те, що на території Білорусі немає і не буде квадроциклів, то це була одна історія. Ну, ми до неї навіть не доглядали і не дивилися, і про що вони там говорять, взагалі нікого не цікавило. А от коли до Луки приїхали брати інтерв'ю журналісти з BBC, от тут розпочинається найцікавіше. Стендап, ані їх спровоцировали. Так можна його назвати. Ну, як приїхали? Дивіться, сам Лукашенко, він в Росії, і він знаходиться на саміті БРІКС. І от на полях цього саміту БРІКС і відбулося це саме інтерв'ю з журналістом з BBC. Цей самий журналіст з BBC вирішив спитати у Лукашенка, ну, по-перше, що той думає про участь північнокорейських військ в війні на боці Росії. Лукашенко каже, що це повна нісенітниця. Ніколи Путін, знаючи його характер, каже Лукашенко, не піде на те, щоб когось вмовляти, щоб збройні сили якоїсь там країни плутувалися в СВО, ну, тобто у війну Росії з Україною, каже, я в це не вірю. Тобто, весь світ бачить фото, відео, підготовку, навіть розвідки називають конкретне число тих, хто може стати частиною російського війська. А Лука каже, не вірю. Не вірю. Станіславський, не інакше. Але далі ще цікавіше. Якщо ці повідомлення підтвердяться, ну, журналіст питає, а якщо ці повідомлення підтвердяться і дійсно війська КНДР будуть допомагати Путіну у війні проти України, то тут Лукашенко каже, це буде крок до ескалації конфлікту. Отаково, виявляється. Ну, тут він правий на 100%, і ми на цьому наголошуємо вчергове, і ми говоримо про це з нашими партнерами, про те, що поки вони бояться ескалації, не спровокувати Росію, не дай Боже, то в цей самий момент Путін кожного дня показує свою ядерку. По-друге, запрошує військ третьої та вже четвертої, певно, країни, тому що білоруси в цій війні вже давно, четвертої країни долучитися до цього самого процесу. Ну, і чому кажу четвертою? Тому що чеченці для мене це окрема історія. Ну, і кадирівці, я думаю, теж якби можна до них віднести до третьої сторони, яка пов'язла в цій війні. Ну, і, власне, от тепер військові КНДР. Ну, і от поки Штати, поки наші союзники, вони намагаються зробити все, щоб не було ескалації війни, то в цей самий момент Путін продовжує робити все, що в його силах. Ядерка, КНДР, ну і дрони, які щонедень залітають на територію країн Європейського Союзу і країн НАТО. Мені здається, що це як не ескалація. Але, звісно, країнам-партнерам краще видно. До речі, адміністрація Байдена має розглянути можливість прямих військових заходів проти КНДР, якщо північнокорейські військові вступлять у війну в Україні.
на стороні Росії. І про це заявив голова комітету з розвідки Палати представників Майкл Тернер. За його словами, залучення до війни в Україні військ з КНДР має стати червоною лінією для Сполучених Штатів і для НАТО. Поки Путін шукає свої корічневі лінії, то в цей самий момент НАТО і Європейський Союз говорять про свої червоні лінії, якими можуть стати саме військові з КНДР. Ну і далі ми продовжуємо з Лукашенко. Дивіться, каже, навіть якби ми вступили у війну, це був би шлях до ескалації. Чому? Тому що ви, англосакси, ну так зазвичай в Білорусі, в Росії називають Європу, відразу би сказали, що з одного боку втрутилася інша країна, тому в Україну будуть введені війська НАТО. Дуже сподіваємося, що так і скажуть наші партнери після того, як отримають 100% докази того, що військові КНДР не тільки приїхали на територію Росії, що вони не тільки є на території Курської області, а що вони можуть опинитися на території, на східних територіях України і втягнуті в війну Росії з Україною на стороні Росії.